Віктор Винник, до вас запитання. В нашій студії багато політиків. Ви не є політиком. Як ви цю бачите ситуацію? Чому українське суспільство веде себе саме так, як воно зараз себе веде? Я якраз е, дякую, хотів е, про наслідки сказати. Просто е, що плюс-мінус паніки досягли. Якщо хтось ставив таке, таке, така була е, завдання, то, то є. І мені особливо неприємно, що е, люди. Е, Притомні, на мою думку, люди активні в соцмережах, ну підхоплюють таку наживку, яка, яка пахне погано, яку яку в принципі видно. І я б хотів до них звернутися. Просто ну перед тим як перепощувати або е, якісь робити коментарі погані про те, що та частина країни погана, та частина ну, подумайте, просто вдихніть, видихніть, і може вам прийде якась інша ідея здоровіша, тому що е, нас розводять. Це, ну, це очевидно, а ми розводимось. І, і це, це вже ну ми вже можемо. Ми говорили щойно про, про початок. А я згадав про результати. Тобто, в принципі, це вже пішло далі. І ми живемо в такий стрімкий час, що за кілька днів, в принципі, ця ситуація вона прийде нова порція інформації, якась. Дай Бог, щоб не гіршою, і вона вже буде в далекому. Тут правильно було сказано, що нам треба робити якісь висновки, щоб е коли повториться, а воно повториться під тим чи іншим соусом, щоб ми мали якусь прививку від цього, щоб ми знову не ходили по колу, як е віслючки на млині.